Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму і продовжуємо не самі. В нашій студії вже є гості, яких ми раді представити. Томіленко Сергій сьогодні наш гість, український журналіст, редактор, громадський діяч, виконуючий обов'язки голови Національної спілки журналістів України. Чаємо вас. Медіа, скажімо так, групи, яка об'єднує леву частку все ж таки журналістів України. Сьогодні говоримо про медійну безпеку, про підготовленість спеціалістів медійної сфери до інформаційної війни, яка по суті відбувається зараз в Україні. Ну, дійсно, ми як найбільша громадська організація журналістів, Національна спілка журналістів України, ми стоїмо на сторожі прав журналістів, намагаємось допомагати в складних ситуаціях, відстоюємо в конфліктах з владою, з політиками і за всіх обставин. Але з іншого боку, ми сьогодні живемо в такий час випробувань, коли ми говоримо, що в Україні, на жаль, стали можливими таке поняття, як гарячі точки, як небезпека, фізична небезпека велика для журналістів. Тому ми організовуємо різні заходи, навчальні заходи для того, щоб підвищити рівень професійності журналістів, для того, щоб дійсно дати певні інструменти, які допоможуть журналістам краще донести до аудиторії інформацію про нинішні складні часи в країні. А на сьогоднішній день, які вже були зроблені кроки на шляху до підвищення кваліфікації журналістів? Власне, на шляху допомоги в безпеці журналістам, то ми заснували об'єднаний центр допомоги для журналістів, який займається, як, зокрема, ми закупили, вже функціонує центр, прокатний центр амуніції захисної, бронежилетів для журналістів, які їдуть на схід України, зокрема, в Києві, в Маріуполі можна взяти цю захисну амуніцію. Ми шукаємо можливості прямої матеріальної допомоги журналістам-переселенцям з Донецької області і з Луганської області. От, але це більше якби робота навколо сходу України. А в мирних областях, ну, принаймні там, де немає конфлікту, так як і от в Миколаєві, ми ініціюємо певні круглі столи, семінари з обговорення і залучаємо фахівців з обговорення проблем, як реагувати, як висвітлювати ті складні події, які є, адже ми розуміємо, що неправильна якась така подача в мас-медіа складних оцих складної інформації, подій, військових подій, вона може, ну, лише ускладнити конфлікти, ускладнити сприйняття аудиторії, спричинити до нових конфліктів. Один з таких семінарів пройшов тільки вчора в Миколаєві. Що ви можете мені розповісти? Дійсно, в Миколаєві вчора ми активно працювали з миколаївськими журналістами, представниками різних мас-медіа. Не лише там були активісти і експерти від Національної спілки журналістів України, а й ми запросили і були київські експерти, зокрема, це президент Академії української преси професор Валерій Іванов і голова комісії журналістської етики Володимир Мостовий. Ми обговорювали, знову ж таки, поради і питання, чи знову дискутували, чи має журналіст бути більше патріотом чи професіоналом, наприклад, чи має українські ЗМІ бути пропагандистськими ЗМІ, і ми повинні брати приклад там з російських медіа, чи ми все ж таки маємо бути професіоналами, які працюють на довіру ЗМІ і дають важливу інформацію. Тому дуже активне було навчання, і я думаю, що ми все ж таки спільно з колегами обговорили, як досягти більшої професійності в висвітленні складних проблем сучасності. А формат цих зустрічей більше дискусії, обговорення, круглі столи, чи все ж таки і навчання? Це навчання, це експертний погляд, зокрема, спеціально наші залучені експерти, ми готуємось до цих презентацій, до обговорень складних проблем, але з іншого боку, це і активні дискусії з тим, щоб могли ставити питання або якісь професійні такі виклики обговорювали наші миколаївські колеги, регіональні колеги. Ну, от, зокрема, вчора одна з колег порушила питання, чи доречно в медіа висвітлювати проблеми в армії, наприклад, коли трапляється там смерті з необережності, або там зловживання алкоголем в армії, або які погані умови проживання.
питання. І, звичайно, ну, це ж все одно це певна проблема професійна. Чи має журналіст висвітлювати такі теми, які з одного боку на публіку... По суті, і є вони все ж таки. Вони є, але на публіку воно виходить, що українська армія, значить, не готова, вона слабка, є до неї претензії, цю інформацію можуть там використати в російських медіа. Угу. Ну, але ми все одно сходимося, професіонали сходимося, що ми не повинні замовчувати проблеми. І ці проблеми, якщо вони є в армії, якщо вони є в політиці, ми їх повинні активно обговорювати і вирішувати. І громадяни мають право знати, що відбувається, і через громадський осуд таких речей ми маємо виправляти ці ситуації, бо знову в тіні якраз і робиться якби найбільше проблем. Якщо ми цю тінь будемо розсіювати, то відповідно ми цим і допоможемо армії. Але з іншого боку, це не повинна бути огульна якась критика. Звичайно, мають бути багато джерел інформації, вся інформація, особливо така держлива, повинна перевірятися. Тому це теж було предметом дискусії. А формати таких зустрічей і вже, скажімо так, на цю тему проводилися в інших областях? Звичайно, ми в такому колі експертів широкому проводили, ну, більшою мірою з акцентом там на східних областях. Зокрема, ми були у Маріуполі, у Запоріжжі, в Донецькій області проводили дискусії. Тому, звичайно, що такі знання, вони, ну, і знання, і підходи, вони важливі для всіх регіонів. Тому Миколаїв, просто ми дійсно якби доїхали, сьогодні рушаємо до Херсону. Тобто йде питання про те, щоб максимально залучити до обговорення, до професіоналізації всіх регіональних журналістів, ну, і дати певні можливості якогось професійного росту. Зараз проходить реформування засобів масової інформації, приход на суспільне мовлення. Чи торкалися від цих питань? Звичайно, ми теж це обговорювали. Національна спілка журналістів України, ми лобіювали ці важливі медіареформи, от, і через політиків, через суспільні дискусії. Ми підтримуємо і реформу суспільного мовлення, яка сьогодні здійснюється, і реформу комунальних друкованих засобів масової інформації. Ключова ідея цих змін – це те, що держава не повинна мати право і можливості безпосередньо впливати на редакційну політику ЗМІ. І, відповідно, суспільне мовлення, там інша модель формується через наглядову раду, через певні наглядові органи, забезпечити функціонування цього сектору телебачення і радіомовлення в Україні, то сегмент, який був державного, в комунальних друкованих ЗМІ, тут забезпечується те, що вихід безпосередньо органів влади з складу співзасновників і фактично передача права на ці газети і, відповідно, відповідальність за майбутнє газети редакційним колективом. Ці реформи мають на сьогодні багато і проблем в їхній реалізації, але, зрештою, все одно ми вважаємо, що це прогрес, хоч вони і запізніли. Звичайно, в Україні краще було б здійснювати і суспільне мовлення як реформу, і подрукованих ЗМІ реформуватись в там десь можливо, 5 років тому, 10 років тому, коли економічна ситуація була краща. Але, з іншого боку, це все одно прогрес, що влада, чиновники не матимуть права безпосередньо впливати на редакційну політику, впливати на новини, а це має вирішуватись все-таки в журналістському колі. Ну що ж, дійсно, будемо сподіватися, що будуть вирішуватися проблеми і саме такі круглі столи, семінари та конференції будуть вирішувати. Я ще хотів буквально на фінал, можливо, привернути увагу до того, що в Миколаєві 29 квітня буде проходити вже в чергове великий міжнародний конкурс шкільних медіа, який ініціювала Національна спілка журналістів України, наш секретар Гліб Головченко, директор коледжу преси і телебачення. Це велика подія, значна для взагалі журналістської спільноти, адже це найбільший такий фестиваль молодих журналістів, майбутніх журналістів, тому це теж була одна... Як завжди буде зліт юніорів з усієї країни. Зліт юніорів з усіх, із усієї України. Ми запрошували, і я нещодавно був в Варшаві, ми запрошували польську делегацію, щоб приїхали сюди діти. Ми передавали запрошення теж до Союзу журналістів Росії, щоб вони теж якби надсилали, бо як би не було, ну ми обережно, але все-таки маємо контакт із Союзом журналістів Росії, ну він іде під мандатом посередництва ОБСЄ. Ми обговорюємо все одно ті складні проблеми, які є. Ми намагаємось засуджувати ту пропаганду, яка є в російських медіа, і ми намагаємось допомагати журналістам, які в біді. Тому все одно є певні комунікації, але дійсно весною буде дуже велика така подія, яка приверне увагу і до Миколаєва, і до майбутньої української журналістики. Дякую вам за те, що ви звернулися сьогодні до нашої студії, поговорили на ці дійсно важливі теми.
темою на сьогодні для медіаспільноти. Нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні в нас у гостях був Томіленко Сергій, виконуючий обов'язки голови Національної спілки журналістів України.